Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло фортезі. Фортеза. Від болю у горлі крутезна. Шанен. Інновації для здоров'я нації. Росіяни почали контрнаступ. Тут зараз іде реальний бій. По місту гасять. Ось зетки, вон трупи лежать. Молодого чоловіка поранило, ось ще поранені. Ви перетворили наше життя на пекло. Ми зараз будемо заїжджати в сіру зону. Кинути бронежилет навіщо? Щоб не втопитися. Осінній харківський контрнаступ перевершував найсміливіші очікування. Сили оборони України щодня просувались на багато кілометрів вперед, звільняючи десятки сіл та міст. Але ворог так просто не відступав. В районі Куп'янська зав'язались важкі бої. Що там наша артилерія? Працює? Працює. В місто вони зайшли чи ні? Накрайте, накрайте. Давайте, гасіть їх артою. Тобто це вони в місті, так? Накрайте. На околиці там спішилися десь. Стій біля танчика. Підскоч до танчика нашого. До нашого. Всі. Ви лупашите закритих? Ні, хлопці? А точно буду. Давайте, бо там три танки підійшло. Прорив. Трупи зараз обчистили, вже їдемо. Давай, давай, хлопчики. Час, дідка. Там три танчика зайшло і взвод тряпця. Наші буцаються. Давай швидше. Погнали. Давай. О, пофарбувало стелу вже. На околиці Куп'янська зайшло три танки. Підійшла піхота. Ідуть бої. А в чому таке стратегічне значення Куп'янська для росіян було? Куп'янська вузлова станція, через нього здійснилось перекидання всіх резервів на нашу територію. І вони використовували якраз от Куп'янськ як транспортну розв'язку, ну і, звичайно, як базу для логістичного забезпечення. Через нього проходять ці дороги в бік Луганської області, в бік Ізюму. І, відповідно, це пряма дорога до кордону державного з Російською Федерацією. От кажуть, що на Куп'янському напрямку особливу роль зіграв Кракен зі своїми штурмовими групами. Ну, вони працювали якраз з 92-ї бригади, і вони тоді показали свою доволі високу ефективність. Зараз ми сідаємо в цей бронєвик і будемо переміщатися на інший бік річки понтонами. Ми зараз будемо заїжджати в сіру зону. Там, де немає ні наших, ні їхніх. Це за Куп'янськом. Трохи. Так, ми б не проїхали тут. На джипі. Це ми ще нікуди не виїхали. Головне – встигнути бронежилет скинути. Скинути бронежилет на що? Щоб не втопитися. Щоб не піти на дно. З вашим підрозділом у Куп'янську ми поїхали у так звану сіру зону і... Треба так сказати, ти розумієш, що дійсно допомоги нема від кого чекати. Окрім тих людей, які з тобою. А як воно бути першим? Коли йдеш першим, ти водночас відчуваєш страх, але ти його можеш побороти. Вон люди з піднятими руками їдуть. Далі вже ось це крайній пост. Далі ворог. Зараз танки стояли 600 метрів. Зараз вони вискочать, лупануть. А ми лупашимо. Ти ж віриш своїх хлопців? А вже ж вірю. Так, почекай. Ось ктури наші сидять. Он же Велінчик сидить такий з комфортом, в кріслі. Ось зетки, он трупи лежать. Росіянська машина, це ми розстріляли. Ось розстріляна машина росіян. Під час контрнаступу. У машині, яка рухалась за газель, був ліквідований один з високопосадових російських військових, який керував захистом Куп'янську, Ківшарівки і Узлового. Нітра, підійди до місця, де ви влупили БТР. Зараз там переговоримо. Нітра, підійди і пояснимо, що треба, засідку як поставити. А
Випадково підійшов. Ні, була інформація, що там є танчик. Ну, взяли джавелін, пішли його, танчик запали. Підійшли втіхаря впритик до нього, бачимо, стоїть зеленці. Ну і ми прийшли до нього. Обійшли навколо, подивились, люк привідкритий. Ну, люка, там каска і спить танкіст. Ну, тоді раз, другий, стрій, другий теж, з полу торчить, другий танк стоїть. Все, і ми вирішили культурний піхмор. Взяти. Запитати, так? Да? Взяти їх? Взяти їх живих, танки завести і приїхати сюди. Ми постукали, типу, вилазь, а він, типу, зачем? Ну, вилазь, вилазь. А він що, ви укри? Вони як по нам вальнули зразу, знесли заправку. І вони забрали, так? Да? Так, да. Ну, нас обстріляли, звісно, красиво. А ви на чому? На ногах. А, ви на ногах, так? Да? О, з автоматом. Жах. Це жах, це ж нормально. Ну, нормально, війна. Треба в цьому місці вже ж таки десь розмістити засідку. Вони зараз в районі заправки знову. Вони отак от спускаються на двох танках і просто танки ховають в зеленках. Але ми зараз працюємо артою, і вони зразу звалюють. І ви знизу, щоб з джавеліна просто влупили прямо в танк. Наскільки мені відомо, Кракен взагалі формувався в перші дні вторгнення. Насправді, Кракен, той, який зараз всі знають, почав формуватись за півтори тижні до початку подій 24 лютого. За півтори тижні до того два офіцери були відправлені в Харків зі зброєю, боєприпасами і поїхали спілкуватися з місцевими для формування, скажімо так, умовного підпілля. Вже знаючи про вторгнення, а вже ж, да. Кракен, наскільки мені відомо, це були футбольні фанати. Ні, там досить таки різнорідна була публіка, скажімо так. Там були і ті, кого називають фанати-хулігани, багато хто з Азову був, ветерани. Були просто цивільні хлопці та дівчата. Це таки був контраст, тому що до того у нас дівчат особливо так в бойових підрозділах не застосовувалися. А там от їх було, я пам'ятаю, перший раз, коли приїхав, ну дуже багато. Дівчата в Кракені не бачив, цікаво. А вони є. Гендерна рівність, слухайте. Про ваш особистий досвід, знаю, що ви неодноразово бували під час контрнаступів там, на місці подій, на Харківщині. А ваша присутність особиста обов'язкова чи ні? Інколи вона обов'язкова. Чому? Ну, тому що всі ми люди. І всім інколи буває страшно. Ви підбадьорюєте бійців, да? Інколи знаходжу варіанти, як це зробити. А чи виправданий ризик, присутність голови військової розвідки у зоні бойових дій і ризик втратити голову розвідки під час війни? Питання суто риторичне. Що первинне, яйце чи куриця? Ну, це кудись туди сам питання. Якщо це дало позитивний результат, значить це було зроблено правильно. Якщо результату позитивного нема, ну, значить були помилки. Переможців не судять. Давня мудрість, але вона правильна. Одну ложечку і все. Треба поїсти. Підніми. Це по нам. Тільки туди лупашать вони. По вогневим точкам б'ють. Це виходи їхні, так? Це прильоти. Давайте, мабуть, краще сховаємося. До будинку? Так, так, так. Хлопці, ближче до будинку. Ближче до будинку. По місту гасять. Слухаємо радіо «Росія», один канал. Що ви слухаєте? Радіо «Росія», один канал. І що там кажуть? Сказали, що 150 чоловік тут у Куп'янську всього. Нема ні техніки, нічого, і вже 100 убито. А навіщо ви слухаєте російське телебачення? А, він, я одна живу, мені трішки скучно. Я сміюся, я була... Вони кажуть, що тут вже вони, так? На підході вони, Харків уже їхній. Харків їхній, кажуть? Їхній, так. Харків їхній. Отвічаю. Швидко, швидко. Переліт. Переліт. Скільки тобі років? 10. Розкажи мені, про що думаєш зараз? Щоб виїхати. Всіх убивають, знищують місто. Нічого не лишиться. Як кошенятка звуть вашого? Йоршик. Йоршик? Любиш Йоршика? Йоршик з вами теж весь час в підвалі, так? Так, ще одна кішка в переносці. Та ми все лишили. Господарство лишили. Собак, котів. Всіх не вивезеш. До речі, яка година? Ми ж там записалися, щоб виїхати. Поки тихо, може ми за 20. А як ви будете виїжджати? Після медучилища сказали, що будуть автобуси евакуюватися. То каже в Харків, то каже в Дніпропетровську. Ну, без різниці. Хоча б куди-небудь. Все, перебіжками.
Щасти вам. Дякую дуже вам. Усього найкращого. Будьте обережні, так. Слава Україні! Героям слава! Боляче дивитись. Люди перелякані зі всіма своїми речами. Вдома все, що було лишилось, перебіжками йдуть в бік, де евакуаційні автобуси. Росіяни почали свій такий невеличкий контрнаступ. Намагаються прорватися в бік Куп'янська знову. Виходить, що зараз тут іде реальний бій. Дійсно іде бій. Наші намагаються їх відштовхнути. Вони з боку вузлової все одно сунуть, сунуть. Чого вони хочуть, невідомо. Сюди хочуть, так? Їм сенсу нема сюди, їх ніхто не пустить. Це ви на квадрику ганяєте? Поранених забираю, я медик. Забираю поранених, звідти перевожу. Міст підірваний. А ось... Не шпиталь, тут лікарня. Можна з'їздити туди, так? А вже ж. Ось вниз і направо зразу. Там лікарня. Ось ми приїхали в лікарню Куп'янська. Добрий день. Пап, що такое? Молодого чоловіка поранило. Ось ще поранені. Жінка цивільна. Артобстріл. Жах просто. Тут ось, бачите, конвеєр. Можна запитати у героїв справжніх, які тут залишаються під час таких обстрілів? У лікарів. Та які ми герої? Ми роботу свою робимо і все. А куди? Лікарню кидати? Нас залишилось там шестеро лікарів на всю лікарню. Дозвольте потиснути вам руку за те, що ви тут. Немає ніякого героїзму. Є те, що треба робити. Працюємо і працюємо. Працюємо під білим прапором з Червоним Хрестом. Ніхто Женевську конвенцію не відміняв. І ніхто її не відмінить. Тому ми надаємо допомогу всім цивільним, які були тут. Все це було, все це на нас висіло. Я хірург, він анестезіолог. Анестезіолог, а ви? Теж анестезіолог. Анестезіолог. Як звати вас? Сан Санич. Сан Санич, розкажіть ось, яка у вас атмосфера, що відбувається? За 40 років моєї роботи важче, ніж зараз. Не було ніколи. 40 років я працюю. Все бачив, буквально все. Ми тут народилися, ми тут живемо, тому... Всю окупацію ви теж тут пробули, так? Так, працюємо в польових умовах, можна сказати. Світла немає, води немає. Поранених багато. Мирного населення багато. Живемо тут. Ми все життя працювали в цій лікарні. Кидати не можна. Хворих треба лікувати. Є ж не лише війна, є ще звичайне життя, в якому люди хворіють. Той самий апендицит, наприклад, кесаревих скільки ми зробили. Так, було дуже багато. Це зараз, слава Богу, всі вже роз'їхалися. У нас одна лікарня була на 9 районів Харківської області. Під час окупації як ви тут працювали? І як росіяни впливали на цю роботу чи не впливали? Їм допомоги не надавали. Вони нам не довіряють, тому вони тут. А, тобто вони не довіряли своїх поранених і своїх хворих? Ні, поранених у них все поставлено на те, щоб вони все забирали одразу. А, тобто польові шпиталі, так? Ну так. Я можу сказати, що вони забирають тільки своїх. А ДНР, ЛНР, їм вони не потрібні, абсолютно вони їм не потрібні. Вони для них як м'ясо. Вони тут забували їх і до побачення. ФСБшники лізли, мозок мили. Ми тут всі. Ніхто... Ну, ми вас навчимо. Вчителі. Таке враження було, що прийшли сюди хазяї. На нашу землю прийшли якісь хазяї. Вони намагалися взагалі-то говорити м'яко, шанобливо. А в очах у них ненависть така, що якщо б це було десь на вулиці, спокійно б тебе застрелили, та й все. Сподіваємось завжди на краще, що от піде це туди, і ми залишимося тут. Тут до останнього чекаємо просто і все, що це припиниться. Куди їхати? Ми тут. Тут дім. Всі, хто лишився, тут живуть. Всі молодці. Дякую вам дуже. Ви будете зараз казати, що це не так, але ви герої. Дякую. Всі герої. Всі. Ми з вами тоді поїхали в лікарню. Там був Олександр Олександрович Короткий. Ми нещодавно, на жаль, дізналися, що він загинув. Так, загинув. Так, на жаль, загинув. Я якраз знаходився там. Скоріш за все, кап прилетів, керована авіабомба. І уламок потрапив йому в район скроні. І не встигли врятувати. Кажуть, що навіть не одразу зрозуміло, він ще живий був. Так, там маленький був уламочок, практично непомітний. Ми от з ним з першого дня здружилися. Постійно приїду до нього між боями, заскочу там, кави поп'ємо, посидимо, поговоримо. І в один момент приїхав. А приліт і ось так от що. Навіщо вони були в лікарні? Вони залишили те місто, яке вони не змогли втримати.
Вони не вибачили тим самим лікарям, тим самим там місцевим мешканцям, що вони їх нібито зрадили. Не виїхали з ними в Росію, а залишили жити в Україну. Вони зробили свій свідомий вибір. І вони за це їх так само ненавидять. І це просто банальна помста. Полонили взяли хлопці, шестеро людей. Подзвонили. Подивимося зараз. Позавчора десь 20 людей вийшло з лісу. Самі прийшли на наш блокпост бригадний. Склали зброю, стали на коліна. Відповідно, наші підійшли, вони кажуть, ми втомилися, ми голодні, нагодуйте нас. Довелося їх забирати, надавати їм першу допомогу. Це найбільше, скільки за останній час здалося самостійно. 27 чи 28 людей їх було. Куди ми приїхали? До мене в бригаду. Тут російські військовополонені, так? Так, вчора вони взяті в полон. Сьогодні передамо їх в компетентні органи. Зараз медики оглянуть їх. Будь ласка, заходьте, дивіться. Тепле ліжко, вода, туалет, медичне забезпечення. Все є. Ті, у кого натерті ноги? Один. Другий. Знімаємо шкарпетки. Ви знімаєте один рукав, я буду міряти вам тиск. Десь я вас бачив. Самі ви звідки? Краснодон. А в Збройних силах служили? Ні. І строкову не служили? В армії, які ви там, так звані ЛНР чи ДНР? ЛНР. З якого року ви служите? З лютого. А хто за фахом? Стрілець. А як ви потрапили? Забрали. Як забрали? Ми прийшли в військомат, сказали, хочу захищати батьківщину, і вас забрали? Правильно? Ні. А як? На роботу дали повістку, сказали, на роботу не допустять без підпису з військомату. Приїхав до військомату, мене забрали і все. Є такі, хто більше 6 місяців служить. З 23 лютого приблизно, плюс-мінус. Всі з 23-го, так? І всіх повістками позабирали. Повістками або на вулиці. По-різному забирали. А де працювали і звідки самі? М'ясокомбінат Луганськ. Зрозуміло. А ви звідки? Місто Луганськ. Теж так само піймали вас. Піймали на вулиці, так. І сказали вперед в армію, так? Нічого не сказали. Заперли в автобус. І в військомат, і все. Що хочете сказати Луганську, Луганській області, чоловікам всім, які там намагаються воювати? Цього не варто робити. Україна нам не ворог. Вийшло помити вчора? Навжеж. Те, що я казала. Хлопці, за особистою гігієною слідкуєте? Підмилися всі, так? Помилися? Так, так, так. Щоб не було неприємностей потім в іншому ракурсі. Вони розповідали, йшли 11 днів, так? 11 днів популяли. 12 днів гуляли. Тут он вивих в гомілці. А так переважно мозолі. У когось сухі, у когось порвані до підшкірно-жирової клітковини. Стан, в принципі, задовільний. Нічого страшного і небезпечного немає. Боляче? Нормально. Бачите, а ви думали, що вас тут зараз поріжуть на ремені, так? А вам тут навіть медичну допомогу надають. А лякали Україною? Чи ні? Лякали. Ви вірили в це? Зважаючи на те, що у вас показували по телевізору, я думаю, в це легко було повірити, так? Оці от всі так звані ДНРи, ЛНРи, їх неохоче міняють, неохоче беруть. Вони їм не потрібні. Тому що це відпрацьований матеріал для них. Переважно міняють на кадрових військових, контрактників, російських. В камері? Відчиняй. Що це за хлопці? Ну, це десантники російські. Під Куп'янськом був бій, взяли в полон. Один старший лейтенант, інший сержант російської армії. Якась десантна дивізія чи бригада. Їх зрадили, їх кинули поранених, їх покинули в оточенні. Всі командири втекли, лишилися вони самі, тому... По суті, врятували, так? Ну, можна сказати, що наші воїни їх врятували. Хоча не заслуговують на це. Бажаю здоров'я. Здоров, хлопці. Лежи, не вставай. Все нормально? Годують, поїть, все нормально? Вчора прив'язували. Ногу? Так. Перев'язували в лікарні. Ну так, в лікарні перев'язали, так? Подивилися, перев'язали, все нормально. Їм там вбивають в голови, що ми звірі. Хай двоє людей, хай троє. Але вони розкажуть вдома, як поводяться українці з полоненими.
Якщо вони це розкажуть, хтось замислиться. Хай маленька їх частина, але замислиться про те, чи варто воювати. А якщо вони навіть потраплять на війну, то вони принаймні будуть вже знати і думати, що якщо вони здадуться в полон, то з ними не вчинять, як з покидьками. Ну так, тому що поки пропаганда російська розповідає про тортури. Так, звичайно. А знущатись над полоненими, а що тобі від цього буде? Ну, що тобі це дасть? Якщо ми їх ненавидимо, це наша емоція, вона нас будоражить. Ти зараз молиш? Ну, ти держиш руки, як будто ти молишся? Я боюсь і молюсь. Чому ти боїшся? Тебе хтось бив? Ні, ніхто не бив, слава Богу. Ну, чому ти молишся? Вернуться к семье домой. Ты знаешь, сколько ты семьи разрушил? Я не знаю. Почему ты не молишься за нашу семью? Я молюсь за всех людей. Почему? Все было спокойно. Ты молишься, и при этом ты участвуешь в войне, которая нас убивает? Я не хотел участвовать. Ради чего ты сюда пришел? Чтобы от меня отвязались. Кто отвязался от тебя? Чтобы у меня не было никаких проблем в семье, работе, дальнейшей. Чтобы я был... Ты это делал ради семьи, при этом разрушая другие семьи. Ты знаешь, где сейчас моя семья? Я ее не видел уже полгода. Своего ребенка. Она жива? Конечно. Слава Богу. Я ее убил. Слава Богу. Из своей стороны. Лично ты, в том числе, заставил ее покинуть свой дом. Если вы не против, вы разрешите потом это опубликовать видео? Да. Интересно узнать, как вы относитесь к той версии, которую озвучивают российские СМИ все. Как нас только не называют? Называют карателями, называют людьми, которые уничтожают мирное население. Из украинцев сделали просто каких-то демонов на вашем телевидении. Вот вы провели полгода, да, здесь? Да. Полгода. Вы общались с людьми? Общался. И как совпадает картинка с телевизора с тем, что вы увидели? Нет. Тут такие же люди, как и все, и они защищают свою родину, свою страну, а мы как захватчики зашли сюда. Это неправильно со стороны Российской Федерации, как бы России. Зачем мы заходим на территорию, ну, не нашей страны? Это захват. Мы никто не герои, мы все просто чудовища, которые просто нападали на людей, на их страну, на их родину. Вам доводилось бачити приклади прозріння? Жалюгідні спроби, так. Коли ми везли, і вони бачили зруйновані будинки. Коли ми показували відео зруйнованих лікарень, пологових будинків, шкіл. Там сльози на очах. Але я не вірю. Я не вірю ані сльозі, ані слову. Їм вірити не можна. Жодному росіянину я не вірю. Я не впевнений, що ті, хто повернуться назад, знов не візьмуть зброю і не прийдуть сюди. Ми спілкувались з полоненими. Я випадково помітив одну деталь. На їх одязі сліди фарби – жовтої і блакитної. Це випадковість? Це не випадковість. Вони зайшли на нашу територію. Вони зрозуміли свої помилки і почали одразу їх виправляти. А у нас була фарба. Окупанти, росіяни вирішили прибрати за собою сміття. І ось буде виглядати жовто-синьою. Все буде Україна. Скажи мені, як тебе звати? Гришин Олексій Володимирович. Скільки тобі років? 29, скоро 30. Ти сюди приїхав в якості кого? Тимчасово виконуючий обов'язки водія взводу забезпечення. 15-й мотострілковий. Ти контрактник? Так. Ти контракт де підписував? В якій країні? В Росії. А для чого ти приїхав в Україну? Ти знаєш, що в інші країни приїжджають тільки найманці? Нам казали про те, що якщо ми відмовляємося, то й саджають, і звільняють. Вас посадити не можуть. Вас тільки звільнять зі служби. В мене іпотека. Ти приїхав вбивати до нас в країну, щоб виплатити гроші за свою квартиру? Ні. Для чого ти сюди приїхав? Я приїхав за наказом заробити гроші. Чому ви всі говорите, я приїхав за наказом? Мене примусили, мені погрожували. Чому ти не можеш сказати, я приїхав вбивати, куражитися, мародерити і гвалтувати? Ні. Чому ви всі такі нещасні? Я вже поговорив, напевно, з сотнею людей, і кожен говорить те ж саме. Спочатку ви не знали, куди приїхали,
Ми не розуміли, що ми приїхали в Україну. Через півроку ми почали говорити, ми просто приїхали подивитися. Просто подивитися, що у вас тут. Подивився. Що у нас тут? Хто його устроїв? Ми. Зачем ви це робите? Нападає. Хто на вас нападає? Розкажи мені хоча б один случай, коли Україна вторглась в Росію. Ні, такого случаю. А хто наступний там? Удмурт. За національністю удмурт. Продовжується допит. У нас унікальна можливість подивитися і почути думки російських військовополонених. Миша, зачем ты приехал меня убивать? Я приехал не убивать, а заработать деньги, чтобы купить дом. Я дом нашел, дом завалил 800, у меня денег не хватало. Смотри, то бишь, у тебя не хватало денег, ты пришел сюда убивать. Не убивать. А я водитель. Водитель вообще не стреляет. У тебя БТР стреляет, умеет? Да, стреляет, умеет. А чем он тебя стреляет? Конфетти? Не, ну там конфетами, шоколадками, чем они стреляют? Или 30-миллиметровыми вот такими 30 патронами? А что они делают, такие снаряды, когда попадают в цель? ОФЗ вроде. Когда они попадают в цель, что они делают, эти снаряды? Разрушают. Или? Убивают. Убивают. Так ты сюда зачем приехал на БТР, который умеет убивать? С оружием в руках, который умеет стрелять и убивать. День зарабатывает. Ракеты по нам летели. Кто их запускал? Когда? Вообще, с территории России по нам ракеты стреляют. Какая национальность? Русский. Русский. Ты кто? Русский. Ты отвечаешь за свой народ? Русский или нет? Или ты другой русский? Хороший русский? Ну, я хороший русский. Хороший русский. Все. У меня к тебе больше вопросов нет. Звичайно, що переважна більшість з них на це не я. Мене примусили. Я ніколи не стріляв в своєму житті. Не взагалі показали, що ми сюди на навчання їхали, да, навіть не знали куди. А є і інші військовослужбовці, які свідомо вони знали, куди вони їдуть. Вони знали, що вони їдуть в Україну, вони знали, що вони їдуть воювати. Доброго ранку. Лежіть. Відпочивайте. Ми, в принципі, не до вас. Про вас вже вся інформація є. Сидіть, сидіть. Я знову до вас. Олександр Васильович, ви є кадровим військовим чи військовослужбовцем по мобілізації призваним? По мобілізації? Коли вас мобілізували? 24 лютого нам в військкоматі сказали, ви призиваєтесь в Донецьк, ніхто нікуди не збирався виїжджати. А як ви відреагували на те, що вам сказали, що ви вже знаходитесь на території України? Ну, ми офігіли, чесно. І які-небудь були у відповідь дії з вашого боку? Ми почали обурюватися. Нам сказали, що ми приїдемо в Донецьк і будемо служити. Потім ми дізналися, що нас кидатимуть на територію України, але не повідомлялося куди. Снайпери, кулеметники не було. Де ми жили, у нас не було ні снайперів, ні кулеметників. Добре, а в село ж заїжджали снайпери з вами? З нами ні. Але були в селі. В Михайлівці? Так, не було. Ви вчора сказали, що потрапили в хату снайперів. Так, я зайшов до них у хату, покурив, попив води і потім підійшов чоловік, сказав здатися. Його взяли в будинку, де жили снайпери. І він вже почав говорити, що, типу, от коли я відходив, потрапив в хатку снайперів. Коли сьогодні ми його допитували, він за них не згадував. І кожну відповідь з нього треба витягати. Тобто, коли ти його заганяєш в ті рамки, що в нього вже немає іншого варіанту відповіді, ніж сказати хоч щось, тоді так. А так, він про снайперів, він мовчав. Виходить, що я з вас витягаю відповіді. Співпрацювати як би не хочете, так? Як не хочу, я вам розповідаю, як все відбувалося. А чому ви тоді раніше мені не сказали про снайперів? Я ж у вас детально розпитував, кого ви бачили, що ви бачили. Нам казали, що є снайпери, але ми з ними не перетиналися. Але це група снайперів, яких назначили в Макіївці. Тепер ми дійшли до того, що їх назначили в Макіївці. Так. Він швидше за все брав участь у війні на Донбасі десь з 14-го року. Дивиться прямо в очі, характер у нього, так, косить під дурника. Дивиться в очі, до речі, погляд дуже чітко. Це не та людина, яка деморалізована. Тобто він дивиться на тебе навпаки таким поглядом, що він ще й тебе задавить, якщо захоче цим поглядом. Вчора на допиті там про СПГ. СПГ – станковий протитанковий гранатомет. У військових на жаргоні називається сапог. От він каже, ось у нас на блокпосту був сапог. А, зрозуміло, думаю. Колега знає, що таке сапог, як з ним працювати. Судячи з того, що його взяли біля будинку снайперів,
Швидше за все, що він снайпер. Він сам снайпер, гадаєте? Я думаю так, тому що з його статурою і фізичним здоров'ям. Тобто видно, що він кашляє, згорблений постійно, сутулий. Він в піхоті довго не прослужив. Піхота копає, береш лопату, копаєш, копаєш окопи вище за себе, потім їх отак з'єднуєш. Тобто це фізично важка робота. Це не шахтар. Зараз ми бачили, скоріш за все, ймовірно, кадрового військового, який дуже намагається майстерно петляти і зображати себе простого мирного мешканця, якого насильно мобілізували. Ми там розмовляли з іншими полоненими. Їм розповідаєш про Бучу, Ірпінь, про те, що там наробили російські війська, вони розуміють. Вони там в шоці. Кажуть, Йохан і Бабай плачуть. Вони не можуть повірити, що це правда. Їм показуєш світлини. Так, вони тоді вже починають розуміти. А цьому ж фіолетово. Як ви гадаєте, цей чоловік, він каже, що він не вбивав нікого. Вбивав? Я думаю, так. Повномасштабне вторгнення змінило долі мільйонів людей. І в цьому хаосі війни подекуди трапляються неймовірні історії. Ось так ми зустріли хлопця, який донедавна ненавидів Україну, а тепер захищає її зі зброєю в руках. Ти з Алчевська. Так, моє рідне місто Алчевськ. Я прожив там до 21-го року. І в 21-му році, в вересні, переїхав до Харкова вчитися в інституті. Тобі зараз скільки років? Зараз 19. 19 років. Тобто 8 років тому тобі було 11 років. І в 11-річному віці тебе застала війна 14-го року. Так. Ти виховувався повністю в період війни. Так. І ріс, і дорослішав. Так. Я вірив в те, що Азов – це нацисти. Я вірив в те, що українська армія робить якісь погані речі. Я мріяв, щоб мені дали автомат в руки, і я хотів би піти захищати свою землю, як я вважав. ЛНР. Так, ЛНР. І от зараз ми бачимо тебе з шевроном, з українським гербом, з автоматом в руках, з українським прапором у складі Національної гвардії України у щойно звільненому місті. Як вийшло так, що людина, яка у свідомому віці в 14 років ненавиділа Україну, а тепер пішла воювати за Україну? Ну, ми всі дорослішаємо. Всі починаємо розуміти, що десь нас обманювали, десь щось не договорювали. Коли я приїхав в Україну, я побачив, що все, що мені говорили, насправді не так. Що люди тут не ненавидять ЛНРівців, ДНРівців. Тому що коли я жив там, мені розповідали, що ти приїдеш сюди, в тебе будуть плюватися, огризатися. Вас тут не чекають, вас тут ненавидять просто в Україні. Я приїхав, мені посміхалися і приймали як українця. Просто я закохався в Україну. Я почув інших людей, я почув іншу думку. І в день, коли почали бомбити, я побачив відео, як жінка знімала з вікна свого будинку двоповерхового, як летить російський винищувач. І в один момент він просто випустив ракети. І я пам'ятаю, що ця жінка закричала, а дівчинка заплакала. І вони почали кликати свого чоловіка, тата, і тікати. Я не став терпіти, чекати чогось. Я вирішив, що треба йти тут і зараз. І ввечері 24 лютого вже був в військкоматі зі зброєю. А 25 лютого нас уже відправили на завдання. І на той момент було поки що 18 років, не 19 навіть. Тобто так швидко відбулася трансформація? Так, було достатньо просто приїхати в Україну, побачити все своїми очима. Чи є друзі з ЛНР, котрі воюють проти України? Звісно, є. Ви спілкуєтесь? Ні, я з ними не спілкуюся. Ти ховаєш обличчя, тому що ти боїшся, що ЛНР тебе впізнають? Я ховаю обличчя, тому що боюсь, що вони впізнають не мене, а що вони дізнаються, хто мої батьки. Вони лишилися жити в ЛНР і далі підпадають під пропаганду ЛНР. Як вони відреагували на те, що ти пішов воювати за Україну? Бабуся продовжує говорити, що ви робите погану справу. Моя мати живе в Росії зі своїм чоловіком. Я вже ж сказала мені, якби не спецоперація, то Україна напала би на Росію. А я висміюю такі висловлювання. Я кажу, мам, ну це дурня. Те, що відбувається тут, і те, як повели себе росіяни тут, в Харківській області, це на голову не налазить. Реально своїх кидають. На своїх начхати. Не забирають ані живих, ані мертвих. А ті, хто в полоні, реально, хлопці, можна сказати, вам пощастило. Вам реально дуже пощастило. В будь-якому разі. За місяць, за рік, чи нехай навіть за два, ви все одно будете вдома. Тобто ви не помрете. Ось в цьому вам пощастило. Тому що тут поля усіяні трупами ваших соратників. Ось, молодий російський солдат. Очевидно, по ось цим пострілам в зупинку. Він за зупинкою ховався. Ось тут і закінчилося його життя. Ніхто не запрошував їх до нас в Україну. А ось позиція, звідки стріляли. Звідти, з-за рогу, он де машина їде. Він теж відстрілювався. Бачите, гільзи валяються. 5-45. Тобто він відстрілювався, ну, так? Ось у нього набої 5-45 бронежилеті. Не захотів здаватися. Як вчиняють ті росіяни, які розуміють, що шансів немає і хочуть жити? Який правильний алгоритм дій? Правильно здаватися. Як вони повинні? Кинути зброю, підняти руки і кричати, що я здаюся. Якщо є біла тканина якась, щоб привернути до себе увагу, значить помахати білою тканиною. А він помахав автоматом.
Ось з вашої практики зачистки. От ви вчора зачищали тут. Більшість відстрілювалися чи здавалися? Ні, здавалися. Здавалися більшість, так? Тобто, якщо окупант грамотно вчинить, підніме руки, здасться, так, то його просто супроводять. Потім його обміняють просто на наших полонених. А ще нагодують, напоять. Так. Хочеться, щоб цей кадр увиділа як можна більше живих російських солдат, їх родственників. І задумались перед тим, як будуть виконувати преступні прикази, пересікати границю України, що здесь ніхто не ждет людей з оружием, здесь ніхто не ждет окупантів. Це наша земля, ми не нападаємо на Росію, ми захищаємося. Тому не потрібно приходити на чужую землю з оружием, тоді останешся жив. Порада всім російським військовим – здавайся в плен в Україні. Тебя ніхто не троне, спокійно поживеш, потім тебе обміняють, вернешся додому і будеш воспитувати свого сина або дочь. Ти сам розумієш, що смисла нету здесь помирати. Фраза «русские своих не бросают» не работает. Пропадешь без вести, и родителям ничего не выплатят, супруги и так далее. Очень много русских солдат, мобилизированных солдат, спокойно сдаются в плен. Есть очень много видео, и потом они попадают в нормальные условия, нормально себе спокойно живут и ждут своего часа, пока их обменяют. Поэтому не теряй время, сдавайся в плен. Поїхали. Подивимось на евакуацію. Евакуюють теж волонтери маленькими автобусами, машинами. Головне дотримуватись правил безпеки. Ось тут нас, наприклад, стіна лікарні прикриває. Летить звідти. Постійно, якщо ви чуєте, детонація відбувається. Вон люди сидять. Давайте з дітьми заходьте. Ось іде евакуація. Сумки. У мене тут діти мої, двоє. Давай. Та не штовхайтеся ви, не спішіть. Нікуди ми без вас не поїдемо. Люди з валізами. Біжать, просто біжать з дому. Тут зараз дуже-дуже небезпечно. Тому що бачать скупчення людей, можуть вистрілити. Я не поїду сама. Я сама не поїду без тебе. Він ще буси стоять, підійди. Все, їдь вже, їдь. Не скупчуємося. Скільки автобусів? Сьогодні на маршруті, напевно, 30-40 автобусів працює. Ну, а там вже великими будемо вивозити. По мірі заповнення бусики виїжджають. Хто їде, підходьте. Ми вас усіх. Ви в Харкові опинитеся, не переживайте. Обстріли, яке сфотографуємося. А яка різниця? Господи Боже мій, люди! Давайте скоріше, дитину, пішли, пішли. В автобус, в автобус. Оп. Сідай. Давайте. Тут ще місць ціла купа. Завантажуємо цей бус. Мене чоловік пішов. Зараз має ось-ось, за хвилинку прийти. Почекайте, будь ласка. Ну, ми попросимо хлопців почекати. Так, так, так. Ви станьте тільки отам, подалі до стіни. Ось так машина стала, так вона прикрита стіною від вогню. Добрий день, сідайте. Сідайте, сідайте. Так, сідайте. Ви прожили під окупацією півроку, так? З лишком? Так. Ну, давили, щоб брали гуманітарну допомогу, що ми постійна без неї не виживемо. Пропаганда, що Росія нікуди пропаганда. Не піде. Ми тут назавжди. Ми назавжди. Звикайте до нас, йдіть так працювати до нас. Неонацизм ось був. Висіли, розвішували на зупинках папірці. Якщо побачите проукраїнських таких цих, це нацисти, вони хочуть вбивати людей. Здавайте, приходьте їх. Дуже розбили багато було місто пропаганди. Хай вам щастить. І вам, дякую вам дуже. Спасибі величезне, хлопці. Коли ви їдете? Людей заповняємо, ми зразу їдемо. Чи місце місцевим в зоні бойових дій? Якщо населений пункт знаходиться безпосередньо в районі бойових дій або біля лінії зіткнення, треба, щоб люди виїжджали. Військовим так точно буде краще. Під час евакуації, вибачте, буває так, що гинуть і люди, які евакуюються, і працівники, які евакуюють. Я можу вас питати? Так. Там оце ось дев'ятиэтажка, далі лісгоси розбиті, там хати двохэтажні, там жива жінка, 85 років. Вона з двома палками по хаті еле ходить. От я не знаю, до кого обращатися. Покажете дорогу? Сідайте. Сідайте. Дякую. Поїдемо, подивимось. Ось розбита дев'ятиэтажка, зразу за мною. Так, треба на інший бік тільки паркуватися. У двір. Вітаю.
Ось відчинено. Заходимо. Тетяна Максимовна. Здрасте. Я хлопців зустрів. Помагати вам нужно, Тетяна Максимовна? Якась помощь, лікарство, там чи ще ж? Ліки. До лікарні вам не треба? Взагалі-то мене хоча б треба показати лікарю. Справа в тому, що я ось тут упала, і ось уже 10 днів ось це місце в мене болить. Я не знаю, що. В лікарню хочете? Лягати? Ні. А поїхати? Нікуди не збираюся їхати. Давайте ми лікарям передамо. Врач тоді до вас прийде. Щоб лікар знав, добре, що ви тут. Так. Добре. У вас є що їсти? Харчі є? Дякую, дякую, поки є. Дякую дуже. У мене чоловік 88 років, лежить. Хоче лікаря викликати, нема теж? Нікого. А яка квартира у вас? Друга. Друга квартира? Так. Треба пройти в лікарню, поспілкуватися там. Може, допоможуть? Можна вас? Ми зараз були. Тут сусідній дім, 1 травня, 35. Дві квартири. Там наверху бабуля. Ледь виходить з милицями, впала, стегно болить. А знизу дід, який не ходячий. Вони всі хочуть лікарів і кажуть, не можемо викликати. А лікарня 100 метрів звідси. Вони, напевно, не уявляють, що медицина ще працює. Можливо. Ми ж тільки тут, а є швидка допомога, яка... Вони не знають, як її викликати, тому... Я зрозумів. З'їдемо, так? Разом. Поїхали. Поїхали. Чому проблема? Я упала. І? Ну, зі стегном тут все нормально, судячи з того, що вона ходить. Абсолютно. Сьогодні тиждень. Ні, 10 днів сьогодні. А ходити не можу. З однією палицею ходжу. У вас коксартроз просто всього лише. Це такі речі. Коксартроз тут. Перелому тут немає. Якщо б з переломом, вона б не ходила. Ви на евакуацію поїдете? Мені не хотілося б. А що далі робити? Не знаю. Ми навіть рентген зробити тут не можемо. Електрики немає, все рентген не працює. Я зрозуміла. Ну то як? Ви будете на евакуацію їхати чи ні? Мені не хочеться. А надовго їхати? А ніхто не знає. А якщо в підвал піти? Знову ж таки, з вашими ногами, як ви будете бігати в підвал? Підвали назад. Ви не встигнете просто в підвал черговий раз сходити. От і все. Знову впадете де-небудь і буде ще гірше. А це що? Розіб'ється тут все? Цього ніхто, а це ніхто не знає. Не можу сказати. Боляче так нозі. Ви поки побудьте тут, посидьте тут поки. Вітаю. Це лікар. Привели лікаря. Що вас турбує? Ногами ворушить, все ворушить. Да тут просто вже вік. Саша, це лікар. Чому ви на евакуацію не хочете їхати? Будемо згодні. Згодні на евакуацію? Так. От згодні на евакуацію. Ми поїдемо на Харків зараз. В лікарню на Харків. Поїдеш? Звісно, ну, я ж не годний. Зберіть сумочку, документи і невеликий набір необхідних речей. А все інше вам там дадуть. Добре. Щоб ви були готові. Збирайтеся. Спасибі вам. І Тетяну Максимівну давайте. Тетяна Максимівна, ходімо разом. Спробуємо її вмовити. Так. Вона сама не хоче. Вони їдуть. Поїхали. І ви з ними поїдете тоді. Добре? Інакше нас тут роздавлять. Хай давлять. Ні, поїхали. Поїхали, мила. Ми будемо всі разом. Ти, я. Готуйся. Хлопці заберуть. Давайте я зроблю вашу фотографію і передам вас, вашу фотографію, волонтерам. Ось я вас фотографував, щоб вони вас пізнали. Я сфотографую дім, передам їм адресу і до вас приїдуть. Давай, все, збирай щоб речі. Ви були готові. Ось ми побували в двох квартирах, літні люди, які бояться просто евакуюватися. Люди, у яких немає родичів, яким нема кому подзвонити, нема з ким порадитися, і телефон не працює. Вони не можуть отримати ані моральної, ані якоїсь іншої допомоги. Ні звідки просто. У них немає варіантів. Звичайно, вони бояться покидати свої домівки. І до останнього кажуть, та ми краще залишимося. Потрібен просто невеличкий поштовх, щоб переконати їх. Дякую вам дуже. Дякую. Ми передамо волонтерам інформацію. Добре. Ми вимушені були терміново їхати далі, адже харківський контрнаступ тривав. Тому координати пенсіонерів ми передали волонтерам, які на наступний день приїхали і відправили нам ось таке відео. Борони вас Бог. Точно не хочете їхати? А хто з вами залишиться? Як ви тут будете Господь самі? Господь Бог. Господь Бог. У вас є їжа, вода? Поки є.
Точно не будете їхати? Точно ні. У вас родичі є десь? Немає. Немає нікого? Ніде немає, я одна. Єдине з Богом тільки. Усе, нікого немає. Але хтось же просив вас вивезти. Хтось же просив вас вивезти. Хтось залишав заявку, щоб вас забрали до Харкова. Ну, це було на початку. Добрий день, добрий день. На Харків їдемо? Евакуація. Яка там евакуація? Ну, куди його евакуювати? На швидкій допомозі, у нас швидка. Він не гожий зовсім. Так, давайте глянемо. Давайте зайдемо, глянемо його. У нас є задача, нам сказано заїхати, вас забрати. Йому в лікарні нема що робити. Відмовляєтеся? Ну, відмовляйтеся. Але дідусь, стан здоров'я в нього важкий, я вам як лікар підтверджую. Хай полежить ще вдома. Ну, розумієте, ми зараз поїдемо і все. Невідомо, коли приїдете? Швидше за все, можемо і не приїхати. Ну, за вашою адресою просто заявка буде опрацьована. Ну, можемо дні через 4 заїхати, просто подивитися. Ну, давайте почекаємо ще дні 4. Добре. Ну, якщо у нас буде можливість, ми заїдемо обов'язково. Добре. Дуже вам дякую. Все, батько, тримайся. От сопротивляються, що пойду кайданки одягаю. От що робити? Бо зараз ідуть, приймається рішення вже там по примусовій евакуації. Ну, є інструменти, коли відповідні служби, якщо діти, то ми вже приймаємо рішення відповідно до порядку, визначеного урядом, коли ці діти, то одного з батьків привозить. Біда була така з Бахмутом, така сама. І того Бахмута вже і не було, і знищений, і ніякі комунікації, але там діти все одно були. Ну, там небагато, але все ж таки. І ми їздили вже примусово, витягували, щоб вивозити, а батьки ховали дітей, не випускали. Війна – це завжди страшна трагедія. І найбільше страждають від неї найвразливіші – діти, які втрачають щасливе дитинство, і незахищені дорослі, які вимушені боротися за виживання. Повинні були вони до 18-ї взяти нас. Той бік, Дулю. Що значить до 18-ї? Задачу їм поставили – до 18-ї взяти. Сьогодні? Під контроль, так, той бік. Сьогодні до 18-ї. Зараз у нас пів на четверту. І ніфіга. А звідки це? Це розвідка сказала, так? Ну так. Тобто, уявляєте, команда була сьогодні до 18-ї взяти Куп'янськ під контроль знову росіянам. Куп'янськ став великою, стратегічною перемогою українських військ. Пізніше на долю цього міста випаде ще багато випробувань. Сили оборони продовжували рухатись вперед. Дивіться в наступній частині фільму. Збираємося на так звану зачистку. Ліг на контроль. Треба чисто виходимо. Обов'язково. Вилітають ці окна, двері. Де ваша квартира? Ну, второй этаж. Величезна кількість протитанкових мін. Ось працюють криміналісти, все фіксують. О, церква працює.